Шалений ритм життя, ти живеш наповну. Секрет активності на кожен день запам'ятовуй. Енергія фруктова, з тобою цілий рік. Бадьорості додасть 100% Джефа Сік. Щодня ти розкриваєш у собі нові таланти. У кожному ковтку антиоксидант. Здорового життя важливий атрибут. Міцний імунітет і Джефа суперфрут. Регулярний спорт і менше хвилювання. Пам'ятаєш про здорове харчування. У боротьбі за сталевий прес. З тобою завжди поруч Джафа Фітнес. Джафа – фрукти, які заряджають.